Розділ 27. Майбутній Супер-Скрудж. Вільям із Різдвозавром неслися небом, мов та блакитна комета, поки сонний світ внизу під ними спав замороженим сном. 11-річний Захар Черников з Нікополя начитує книжки для дітей українською. Аудіозапис публікує у власному телеграм-каналі. Ідею підказав хрещений. Наблизив до задуму лікар. Почалися проблеми з зором і вирішили шукати альтернативу. Начитує книжки він вже майже півроку. Почалося все з повісті Сашка Дерманського «Чудове чудовисько». Наразі хлопець начитує вже 13-ту книгу. Так що вечора – кілька розділів. Кожного разу, коли дочитуємо нову книжку, ми викладаємо опитування і наші слухачі голосують за наступну книжку. Тобто, яка книжка набере найбільше голосів, та ту ми начитуємо. З читачами в соцмережі радяться Захар і його мати. Тетяна у всьому допомагає синові. Як продюсер, я повністю йому допомагаю там технічно. Контент весь на мені, я фотограф, тому дуже зручно блогеру мати свого фотографа. Назву для свого каналу вигадав Захар, а логотип мати зашифрували в ньому гру слів. Можна прочитати як Соловей і Козак, можна прочитати як Соловей, Козак – це перші три літери мого імені англійською. Захар тільки-но набирає підписників. Стати його фоловером можна за донат. Мінімум 100 гривень. Частина грошей – на смаколики для ЗСУ, решта – на мрію. Він дуже хоче свій особистий ноутбук, у нього немає, то він так потрошку. Я не знаю, до того ми будемо збирати, але колись не збираємо. Заохочує Захар українську мову вчити. Тетяна допомогла синові зі сторінкою в Інстаграм. Туди він викладає короткі відео. В українській мові слів «давай» і «давайте» як заклику до дії немає. Наприклад, мої слова «давайте запам'ятаємо» замінимо на «запам'ятаємо». Так, заодно родина розвінчує міф про російськомовний Донбас. Родом Черникови з Донецька. Переїхали до Нікополя у 2014-му. Ми тільки переїхали в свій будинок в лютому нарешті за 8 років, тільки все. У Захара з'явилася своя кімната, тільки взяли з притулку кішку йому, бо він дуже хотів тварину собі якусь. І вийшло так, що в липні почалися сильні обстріли. Вони виїхали до Івано-Франківська, але Захар продовжує займатися в театральній студії в Нікополі дистанційно. Коли виросте, хоче стати актором чи актором дубляжу. Теперішнє хобі надихає його. Валентина Максимович, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».